Цього року три кременчуцькі навчальні заклади беруть участь у програмі «Healthy Schools» заради здорових і радісних школярів, в рамках якої на учнів чекатимуть різні активності, присвячені спорту та здоровому харчуванню. Так, для молодших класів КНВК номер 2 влаштували відкрите тренування з дзюдо. Кожного тижня в нашій школі та кожного дня проходять різні цікаві заходи, спрямовані на це. В цьому нам дуже допомагають батьки, діти. Велику участь бере на себе педагогічний колектив, придумуючи різні цікаві заходи, естафети. І одним із таких заходів – заняття майстер-клас у спортивній школі дзюдо «Кремінь». Педагогічний колектив школи намагається організовувати для дітей зустрічі з іменитими титулованими спортсменами. Тож це спортивне заняття для малечі проводив майстер спорту з дзюдо Микола Картошкін. До нас звернулася з пропозицією провести відкритий урок в рамках програми «Здорова школа» для діток початкових класів. Всі молодці, стараються, деяких навіть виходить. Тобто, якщо прийдуть до нас в групи, в гуртки, будемо тільки... Поки учні другого класу знайомились з дзюдо, у самій школі дівчата мали змогу спробувати на собі танцювальну фітнес-програму на основі латиноамериканських ритмів під назвою «Зумба». Конкретно сьогодні у нас була програма «Зумба Kids». Это детский вариант зумба, который развивает координацию движений, танцевальные направления, сердечно-сосудистую систему и подстегивает гормон, который называется эндорфин. 45 хвилин у режимі нон-стоп – саме стільки тривав майстер-клас. Дівчатам дуже сподобалось. Казали, що зовсім не втомились і емоції були на висоті. Мені взагалі дуже сильно понравилось. Все так живо було. Ми так двигались. Ну, взагалі, дуже класно було. Мені так понравилось реально. Вчителі КНВК номер 2 активно беруть участь не лише у вигадуванні активностей для дітей, а й самі залюбки змагаються з колективами інших шкіл. Також, надзвичайно, часто у нас такі активності, як змагання. Наприклад, з волейболу серед вчителів КНВК номер 2, гімназія номер 5, товариські матчі, серед учнями. Спортивні заходи нашого навчального закладу і Кривошенської школи, яка знаходиться отут от поруч. Мета програми Healthy Schools – популяризація здорового способу життя, що вчителям та учням школи номер 2 безперечно вдається. Сергій Лашко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.